дипломом гран-при, 28-го відкритого міжнародного фестивалю конкурсу вокалістів «Осінній вернісаж» нагороджується в номінації «Естрадний вокал». Ось складникова категорія. Молодіжний ансамбль, вокальний ансамбль «Елегія» Сумська обласна. Тетяна Юрьевна, будете казати чи мені щось? Ми вам дякуємо за те, що ви приїхали до нас на фестиваль конкурс. Ви дуже гарно заспівали, воно і не могло бути інакше. Наслаги вам здоров'я і творчих успіхів. Отже, нагороди знайшли своїх вокалістів і танцюристів. Зоряний вогонь вас всіх освітив. Хто перший, хто поруч, перемога так близько, і нехай в боротьбі буде максимум сил. А й зорі сяють, мріють будуть всі, ночі й пісні прощальний мотив. І з вами зустрітися хочеться знов, і бачити успіх всіх колективів. Ось і настав час сказати «до побачення». Давайте ще раз подякуємо всім дипломантам і лауреатам конкурсу. І подаруємо вам!